клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Войцеховська. У народному календарі 12 липня – День Петра і Павла. Петрів день – ще свято рибалок, оскільки Петро вважався покровителем рибного промислу. Якою ж буде погода 12 липня, дізнаєтесь вже за мить. 12 липня на Тернопільщині прогнозується мінливу хмарність, без істотних опадів. Температура повітря вночі 6-11 тепла, вдень 19-24 тепла. Дванадцятого липня в Тернополі прогнозують мінливу хмарність, без істотних опадів. Температура повітря вночі 10-12 тепла, вдень 22-24 тепла. Здавна в народі казали: прийшов Петро, вирвав листок, прийшов Ілля, вирвав два. Прийшов Спас, бери рукавиці про запас. Прийшла Пречиста, на дереві чисто. Прийшла Покрова, на дереві голо. А це все на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить, до зустрічі. Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.